8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході попередньої доби один український боєць загинув унаслідок ворожих обстрілів. Російські окупанти 23 рази порушили режим припинення вогню. Противник обстрілював позиції об'єднаних сил з заборонених мінськими угодами видів озброєння. Бойовики атакували з мінометів, БМП, гранатометів, снайперської та стрілецької зброї. Напередодні в Запоріжжі попрощалися з Ігорем Маєвським, помічником командира літака Ан-12, який 4 жовтня здійснив аварійну посадку поблизу Львова. Тоді в авіакатастрофі загинули 5 із 8 членів екіпажу. Подробиці далі. В залі прощання рідні та друзі загиблого льотчика. Ігор Маєвський жив і працював в Одесі та родом із Запоріжжя. Тут він народився, закінчив школу та почав займатися авіамоделізмом, кажуть його друзі. Родители работали на коммунаре и заставили его поступать на машиностроительный институт. Вместе мы с ним поступали. Ну, он специально завалил первый экзамен. Специально завалил и все. И пошел до САФ. Ігор Маєвський був професіоналом. Он пролетал больше 40 лет за штурвалом. На всех самолетах, какие существуют. Он мастер. А что случилось? Африка, обидві Америки, Азія та Європа. Рідні кажуть, не було такого континенту, де б не літав Ігор. У роботі був відповідальним, інколи навіть суворим. Літав він літав по всьому світу. Іменно по всьому світу. От, а це він говорив, ну все, я вже останній місяць вже літаю, я вже буду сидіти вдома. Буквально перед вилітом, от він мені подзвонив, сказав, що я в ноябрі буду. Ан-12 розбився 4 жовтня біля Львова. Летів з Італії до Туреччини і мав сісти на дозаправку. Чому не долетів до аеродрому якихось 1,5 кілометра, і досі невідомо. Дані з бортового самописця поки не оприлюднено. Він протягнув кілометр від населеного пункту, де можна було практично посадити, я думаю, самоліт. Які-то дороги там були, можна було на дорогу посадити. Но он утянул от города его. Вначале, как все думали, что не хватало горючего, там, был перегружен самолет, но это все неправда. Как в соцсетях мы уже потом узнали. Так что будем ждать, что нам скажут. Будем надеяться, что нам правду скажут. Поховали льотчика на одному із місцевих цвинтарів поруч із батьками. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал Інтер, Запоріжжя. У селі Костянтинівка на Черкащині місцеві жителі та сільрада повстали проти реабілітаційного центру для людей з інвалідністю. Його керівництво звинувачують у самозахопленні землі і незаконному будівництві. У закладі натомість переконані сільрада намагається знищити доброчинну організацію. Крок за кроком на тренажері Павло Наново вчиться ходити. У хлопця вроджений розсіяний склероз. Лікарі та рідні вже давно на ньому поставили хрест. У реабілітаційний центр в Костянтинівці Павла з Кропивницького привезли друзі. Я лежав уже на кроваті вдома і розумів, ну, я шага не мог. Ступі, що я погибав. Ні заробити, ні обходити себе не мог. Таких, як Павло, тут ще 18. Більшість тут і мешкає. Завгосп Ігор показує господарство. Є і хлів, і город. Центр приватний. Жодної державної підтримки немає. Це іменно цих 11 суток. Оце наша земля. Оце узаконено зараз, на даний момент. Директор центру і сам має першу групу інвалідності. Після того, як став на ноги, вирішив допомагати іншим. У 2012 році викупив приміщення колишньої школи і благодійним коштом створив центр реабілітації людей з інвалідністю. Каже, спочатку їх у селі сприймали дружньо, та за останні кілька років ставлення змінилося. Вони кажуть, що ну нема у нас якихось там ліцензій. Пишуть, ну там кажуть, що будемо писати до прокурора, пишуть нам всякі оці, пишуть в районну адміністрацію, ну створюють оці сходки села. На чергових зборах села громада вирішує долю центру. Селяни обурюються, мовляв, перегородили їм парканом одну із стежок до електрички. Завели господарство і взагалі забрали ділянку, яка належить громаді. Вони ще дужче забудовуються, що людям взагалі нема де прийти. Це раз. Завели худобу, центр село. Сільський голова вимагає, щоб у центрі знесли всі надвірні споруди, перенесли господарство за межі села, прибрали техніку та надали правовстановлювальні документи на діяльність. Проте частина жителів Костянтинівки стала на захист центру. От привикли так. Бійтеся Бога,
Цей скандал уже докотився й до району. Посадовці перевірили заклад і підтвердили, центру потрібно терміново впорядкувати всі необхідні документи і перевести своє приміщення зі статусу нежитлового в житлове. Вони не оформили документації належним чином, відповідно до законодавства. Закону України про регулювання містобудівної діяльності. Після зборів села голова повідомив, якщо центр не виконає заявлених вимог самостійно, це зробить громада. У реабілітаційному центрі, кажуть, захищатимуть свої права через суд. Галина Якушко, Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Новини телеканал Інтер, Черкаська область. Брендовий одяг під виглядом секонд-хенду доправляли в Україну через львівську митницю. Схему виявили слідчі ДБР. Загалом провели 4 десятки обшуків. Одяг зі світових колекцій вартістю близько 400 тисяч доларів завезли без сплати митних платежів. Відомо, що з кожної партії держава зазнала збитків на суму близько мільйона гривень. З країн Європейського Союзу на територію України такі товари переміщувалися партії. Це був брендовий одяг, який митники декларували за неналежними вантажно-митними деклараціями. Таким чином новий одяг ввозився на територію України як секонд-хенд. На півдні штату Каліфорнія лісові пожежі. Вогонь охопив територію площею понад 200 гектарів і знищив близько двох десятків будинків. Місцевих жителів евакуювали. Рятувальники кажуть, локалізувати полум'я поки що не вдається. У штаті одразу кілька осередків займання. Усе через суху погоду та сильні вітри. Без світла залишилося понад півмільйона людей. На міністра безпеки Індонезії скоїли замах. Чоловік накинувся на посадовця з ножем і двічі поранив у живіт. Потерпілого прооперували і гелікоптером доправили до столиці. Поліція затримала двох підозрюваних в організації нападу. За попередніми даними, заарештовані радикальні ісламісти. Останніми роками угруповання, пов'язані з Ісламською державою, вчинили кілька терактів в Україні. Утім, до замаху на високопосадовця вдалися уперше. На австрійському курорті Кіцбюель провели екстремальний забіг пагорбами. Взимку цією трасою катаються на лижах, а у міжсезоння підкорюють схили пішки. Один із них завдовжки 350 метрів, дуже стрімкий. Переможців чоловічій та жіночій групах подолали відстань за 2 хвилини. Кожен отримав призовий чек на 300 євро. Утім, чимало учасників до фінішу не дійшли. Завадила погода. Українець допоможе Сполученому Королівству підкорити місяць. Відправить на земний супутник перший британський планетохід. Апарат напередодні презентували в Лондоні. Чим він особливий і коли полетить у космос, дивіться далі. Павло Танасюк родом із Житомира. Нині мешкає в британській столиці. Закінчив Лондонську школу економіки, потім факультет інженерії в Кембриджі. У свої 38 засновник кількох компаній. Одна з них – стартап SpaceBit. Уже не перший рік виробляє малогабаритні супутники. А тепер це ще й розробник першого британського місяцехода. Апарат вирізняється з-поміж інших. Замість коліс чи гусениць має ноги. Тому значно рухливіший і може діставатися важкодоступних місць. Наприклад, підземних печер. Ми сподіваємося висадити апарат біля входу до однієї з печер. Досліджувати такі тунелі вкрай важливо. Колись у них зможуть жити люди, якщо вирішать перебратися із землі на супутник. Цей павучок – найменший серед усіх місяцеходів, які коли-небудь існували. Заважки лише 1,5 кілограма. Така конструкція дозволяє здешевити виробництво. На нашу думку, космос треба досліджувати якомога меншим коштом. А цей апарат надає таку змогу. Він значно дешевший, ніж аналоги на ринку. Завдання ровера – вивчати поверхню Місяця. Для цього його нашпигували сенсорами, камерами, оптичними приладами, пристроями для вимірювання радіації та температури. Усі зібрані дані передаватиме на Землю. Інформація знадобиться, щоб з'ясувати, чи зможуть люди колись переселитися на Місяць. З погляду вивчення космосу, місяць – це трамплін для подальших досліджень. Летіти лише 3 дні, тож ризиків майже немає. Завдяки польотам на місяць люди мають змогу потренуватися, як поводитися і виживати на іншому космічному об'єкті. А потім уже можна і рушати і далі, як от на Марс. У подорож апарат відправлять уже за 2 роки. Полетить на борту американського космічного корабля разом з вантажем агенції НАСА. У разі успіху Британія стане 4-ю державою, яка висадить ровер на місяць. Після США, Росії та Китаю. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.